Попереду літні канікули, час відпочинку і небезпек, які чатують на кожному кроці. Традиційно спеціалісти Харківобленерго проводять з учнями загальноосвітніх навчальних закладів профілактичні заняття з електробезпеки. Одне з таких відбулося в Слобожанському ліцеї номер 1. Головний інженер підприємства розповів учням про потенційну небезпеку електричного струму, про правила, яких необхідно дотримуватися при поводженні з електроприладами, про можливі тяжкі наслідки ігор на території енергетичних об'єктів, пояснив значення попереджувальних знаків та плакатів безпеки, розповів про небезпеку ураження електричним струмом і чому не можна наближатися до обірваного проводу. Традиційно Харківобленерго проводить ці заходи перед початком літніх канікул для того, щоб нагадати дітям, нагадати їхнім батькам, вчителям про можливі негаразди при користуванні електричною енергією, при пошкодженні об'єктів електричних мереж. На щастя, у Зміївському районі за останній рік не фіксувалися випадки електротравматизму, втім все частіше не лише на Харківщині, але й по всій Україні діти нехтують правилами безпеки заради селфі на дахах електропотягів. Модним стало і зацеперство. Для більшості відчайдух такі пустощі закінчуються трагічно. У Слобожанському ліцеї учні виявилися достатньо обізнаними у питаннях безпеки життєдіяльності. Робота з дітьми у цьому плані ведеться постійно. Нас навчає наш улюблений класний керівник Чалапко Ірина Сергійовна. Вона в нас веде класну годину «Основи здоров'я та музичне мистецтво». Ми вже знаємо, як поводитися з електроприладами. Треба їй подякувати за це. Електроприбори та вода несумісні. Електроприбори, якщо він, наприклад, загорівся, його не можна тушити водою. По-перше, дякую за такий гарний урок, мені все сподобалося. Запам'ятав я те, що треба бути обережним з електрострумом, тому що це не іграшки. Я бажаю, щоб ми, закласники, гарно провели канікули та дотримувалися всіх правил поводження з електроприборами.